Ламікон, дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Поки я йду, веду ефір, а надходять гроші на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Я вам звітую, шановні. На цей момент 674 тисячі 584 гривні. Все до копійки піде на далекобійні зброї і на зброю відплати. Я вам лист покажу і від ГУРу, і всі фінансові документи про те, що все до копійки. Я взагалі міркую про те, що Україна має розгорнути програму масового виробництва ракет середньої дальності. От просто масового виробництва. Точно будемо це робити і, можливо, своїм збором це підтримуємо. До речі, ми сьогодні про це вже говорили в ефірі, але зараз наш збір саме на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Зброя відплати за те, що роблять росіяни з нашою країною, з нашими людьми. І я вам обіцяв, що весь цей ефір ми говоримо про російську ракетну атаку, в результаті якої були атаковані українські міста, атаковані цивільні об'єкти і нанесено масштабні удари по дитячим лікарням, по найбільшій лікарні в Україні «Ахмадит» і по пологовому будинку в столиці. Валерій Чалий з нами на зв'язку, голова правління Українського кризового медіа-центру, надзвичайний повноважний посол України. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Росіяни виконали цей звірячий акт напередодні саміту НАТО. Це випадковість чи їм абсолютно плювати на можливу реакцію наших партнерів? Що ви думаєте? Це тут незначно, це спланована злочин, очевидно, можна характеризувати як терористичну атаку, але те, що це спланована операція, це очевидно, це такий удар з ешелонованим, ви ж бачите, кілька хвиль. Київ просто так не візьмеш, тому було, я про Київ кажу, тут бачив безпосередньо, як це відбувалось. Тому це заздалегідь заготовлено під ці дати, і в них абсолютно чітке є розуміння, що це буде мати свій резонанс. Тобто, основна мета, як на мене, це залякування українців, що менше вдається, і більше показати назовні, що вони не відмовляться від цієї злочинної діяльності в будь-яких умовах. Тобто це таке намагання переконати в тому, що вони здатні це робити завжди. І щоб їм хто не говорив, вони будуть завжди мати чим вбивати дітей, вбивати жінок. І за це їм нічого не буде, тому що в результаті ми бачимо, це ж не перший удар. Я вам нагадаю, коли їх керівник зовнішньої політики, я не знаю, чи можна його тепер називати дипломатом, Лавров, він колись визнав, причому з високої трибуни, він визнав, що удар по лікарні в Маріуполі був нанесений. І вони придумали там, як виправдати, але визнав удар. Що з ним? Нічого. Тобто нічого з ним не відбулося. Не тому, що в нього там імунітети якісь Віденської конвенції, як міністр закордонних справ цього режиму, але просто є дуже багато проблем в сьогоднішній системі світовій, санкції, покарання, які не відбуваються. І це те, що не відбувається, далі тягне за собою наступні злочини і дії. А які б ви бачили, якщо можна за даних обставин говорити, оптимальні дії і реакцію наших партнерів на саміті Північно-Атлантичного альянсу? Я, з вашого дозволу, сказав би, на саміті НАТО мені очевидно, що оптимальним би дією було, власне, запрошення України до НАТО. Це була б відповідь дуже потужна на ультиматум, направлений в 21-му році в листі офіційному до НАТО. Але на це НАТО не наважується. Тому треба, як мінімум, щоб були... Я хочу почути, і це не є якимось там гіпотетичним, про надання Україні від 5 до 8 систем батарей Патріот. Я знаю, що це можливо. Тобто це може бути надання прямо Сполученими Штатами Америки. Або ізраїльських, які вони можуть забрати. Це покоління ПАК PAC-2, але воно достатньо для нас підсилити наші можливості. Або американські новітні системи PAC-3, тобто які дадуть можливість все-таки
більше прикрити небо. І ясно, що не тільки заява про довгострокову підтримку, але й концентрація зусиль прямо зараз. Ну, звісно, рішення могло би бути, це давно вже сказано, це адекватна відповідь на виклик. Тобто війна оголошена Європі, Сполученим Штатам, а воює одна Україна. Тому це має бути колективна оборона і залучення більше цих країн для того, щоб не допустити регіональної війни в Європі, щоб не прийшла війна на їх територію. Але росіяни на це розраховують. Вони намагаються залякати громадян країн НАТО, в тому числі, що от бачите, нас нічого не зупиняє в Україні. Ми можемо спокійно з стратегічних бомбардувальників, які предназначені для ядерної війни, ми можемо спокійно вбивати дітей. Тобто нам за це нічого не буде. А хто вам сказав, що ми ваших так не вб'ємо? Тобто це їх залізна логіка. Вони абсолютно це використовують, залякування завжди. І вони, до речі, ну сподіваюся, що це спрацює. І ви знаєте, виходячи з того, що сьогодні в ЗМІ світових практично нічого немає про ці події, ну про цей злочин, про цю терористичну атаку, то я боюсь, щоб і вони інформаційно не досягли своїх цілей. Це одна частина. Але є друга частина, я хотів би про неї сказати. У вас був, я застав там частину про ООН, да, про Радбез ООН. Так, Олександр Мацука у нас був. Хороші пропозиції, дуже поважна людина, я йому вдячний, він пропонував, коли я був послом, деякі дуже серйозні речі. Так от, я цілком там згодний, що є багато механізмів. Я єдине хочу сказати одну річ, яку ну, використаю, мабуть, публічно вже майданчик, бо, на жаль, не публічні якось ні до чого не призвели за 2 роки. Я хочу сказати вам одну річ. Ви часто чули, що Україна звертається позбавити Росію місця в ООН? Да, от те, що Росія творить зараз. Була приватна, по суті, справа ініціатива «Геть Росію із ООН». Я маю на увазі з трибуни, коли наш представник Сергій Кислиця заявляв в Радбезі ООН, що Росія не має права бути. Він заявляв це багато разів. І президент України це заявляв. Так от, на сьогодні Україна не зробила жодного офіційного звернення для позбавлення, для початку процедури хоча б, позбавлення Росії захопленого, вкраденого місця в ООН. Жодного. Тому я закликаю міністра закордонних справ, пана Кулебу, краще президента України Володимира Зеленського, нарешті внести офіційний лист на ім'я голови Генеральної асамблеї ООН, який був з візитом в Києві пару днів назад, і визнав, що нема жодного документу, який би свідчив про можливість Росії зайняти місце СРСР. Так от, офіційно звернутись, це можна зробити вже зараз. Тому я не уявляю, що нам дасть черговий раз там як заява під час російського ще й головування в Радбезі. Я думаю, моя особиста позиція, що інформаційно це може частково спрацювати, бо, чесно кажучи, ті ж самі американці взагалі не цікавляться, що розглядають в Радбезі ООН. Взагалі не цікавляться. Тому інформаційно ми щось отримаємо, а фактично легітимізуємо присутність головування Росії. Там приїде їх, ну я його називаю послідовником Рібентропа. Він приїде 16-17, буде там виступати з цієї високої трибуни. Це Сергій Лавров? Сергій Лавров. Так, Сергій Лавров, який очолює МЗС російське. Тобто він буде там виступати, головувати, тобто візьме головування. Чому ми зараз і чому раніше, ну врешті-решт зараз, не почнемо процедуру офіційне позбавлення Росії місця в цій організації? Інакше ж нічого далі не буде. Те, що розказував вам спеціаліст якраз по ООН в секретаріаті, да, Росія може блокувати, але я думаю, вона не буде блокувати. Вона навпаки там формулювання виправить і пустить це обговорення, да, напередодні. Всі наговоряться, толку жодного, пустота буде після цього. Тому або ту резолюцію, яку пан Мацука пропонував, це може бути, або може бути звернення до комітету перевірки якраз повноважень. Тому що, а як може підписати повноваження людина, яка розшукується по всьому світу як воєнний злочинець? Такі вже прецеденти були, що не давали країнам можливості це зробити. На кілька років позбавляли не тільки голосу, там взагалі можливостей впливати. Тобто це одне.
Друге, ще раз, офіційно звернутися, розповсюдити нашу позицію серед цих всіх членів Організації Об'єднаних Націй. І я би зараз так зробив. Якщо одна з країн звернеться організувати це засідання, то Україна має прийти на це засідання, сказати, викласти оці от просто покласти. Я би прийшов і поклав би ці фотографії кожному. І в першу чергу не Бензі, оцьому Бензі, як його Путін називає. Поклав би оцих дітей, закривавлених, да? Під його дипломатичного, це тим, що він дивиться. І після цього сказав би нашу позицію, ми вносимо офіційну пропозицію позбавлення Росії місця в ООН. І все, розвернувся спиною і вийшов би звідти. Це демарш, цей демарш уже прийшов його час. Чому раніше, я не вірю, цей Радбез, він імпотентний, він нічого не може зробити. Ви кажете, як інформаційна трибуна. Це частково правда. Але я вам кажу, на жаль, моніторинг, який ми проводимо, показує, що наслідки цих заяв на Радбезі, вони дуже мінімальні. Те ж саме можна досягати через направлення пакетів інформації безпосередньо в країни, через послів. Зараз на кожному сайті, на кожному Фейсбуці, кожного посольства в світі мають висіти фото, мають висіти інформація з цим злочином. Це має бути сьогодні, не завтра, сьогодні. Тобто, тому інформація може надходити не тільки через трибуну Радбезу. Вона звідти, на жаль, дуже погано розходиться. І на завершення. Тобто, ми не почали це раніше. Казали, що партнери наші не хочуть. Я перевірив, говорив з багатьма людьми. Я не вірю в цей аргумент. Наші партнери зараз не заперечують проти такої процедури. Пане Валерію, потрібні ваші роз'яснення, правда. Тема важлива. І, до речі, коли я говорив про громадську ініціативу, вона так і називається «Геть Росію» із Організації Об'єднаних Націй. Серед активістів цієї громадської ініціативи, наприклад, Сергій Гайдай, політтехнолог. І мене запросили туди бути амбасадором цієї ініціативи. Ініціатива, нагадаю, «Геть Росію» із Організації Об'єднаних Націй. Я штовхав цю тему в ефірах, ми її обговорювали. Правду кажучи, якоїсь зацікавленості з боку Міністерства закордонних справ України я справді не відчув. Можливо, вона там десь якось була, можливо. Але от як амбасадор цієї ініціативи я не відчув якоїсь зацікавленості. А ви можете пояснити природу такого ніжного ставлення до країни-вбивці? Та? Хоча, здавалося б, з точки зору логіки, треба позбавляти Росію будь-яких трибун, чи принаймні працювати в цьому напрямку активно. По-перше, я знаю цю ініціативу, знаю, що була велика активність, кілька років. Я знаю людей, які поважні дипломатики входять в цю ініціативу. Знаю, що підготували юридичні і політичні пропозиції, висновки. І знаю, що ці пропозиції, висновки, дійсно, скажімо так, ніякої реакції жодної, по суті, немає. Можливо, раніше я можу допустити, що якийсь період попередній, можливо, якісь аргументи були для того, щоб не пришвидшувати ці питання офіційно. Я таких аргументів зараз не бачу. Тому і вашу ініціативу, те, що ви робили, і не тільки те, що ви робили, а те, що пропонували всередині МЗС дипломати, пропозиції, те, що очевидне зараз і має бути все-таки розглянуто на Банковій. Я просто роблю це публічним, розуміючи, що ваша непублічна пропозиція, і не тільки ваша, нічим не завершується. Потім депутати парламенту надсилали листи, створена група, така невеличка, але активна, для того, щоб просунути цю ідею. Воно нічим на Банковій не закінчилось. Тому я змушений це знову питання піднімати публічно, для того, щоб його не замовчали, для того, щоб воно не померло, врешті-решт. Бо всі ініціативи були правильні, немає тільки політичної волі. Пане Валерію, щодо реакції наших партнерів. Дещо ми з вами вже сказали, якою була правильна реакція. Зокрема, ви сказали, що правильною реакцією, найперше, це було б запрошення України до НАТО, а потім, з військової точки зору, це надання Україні нових надсучасних систем протиповітряної і протиракетної оборони. Як ви оцінюєте перспективу, ймовірність такого рішення на найближчому саміті НАТО? Я маю на увазі зараз системи протиповітряної оборони. Я вважаю, що якщо цього не буде, то я дуже здивуюсь. Про це попередньо говорилось, і підготовка до цього йде. Там будуть такі рішення. Тобто обсяги і швидкість
Це я не знаю, наскільки це буде зроблено, але заява має бути не тільки стосовно ППО, і стосовно інших питань. Тобто цей саміт не стане історичним, там не буде нічого історичного, тому що запрошення України не буде, але те, що там зберуться лідери дружніх нам країн, і вони можуть разом прийняти колективні рішення, підсилити протидію агресору, це очевидно. Тому я, знаєте, якщо чесно, я знаю там формулювання, які пропонуються, але я на формулювання вже менше дивлюсь. Більше формулювання, знаєте, дожити до них ще треба, перемогти. А те, що а зброя, яка вимірюється конкретними життями людей чи уникнення жертв, це для мене зараз головний індикатор на сьогодні спроможності НАТО, ну не НАТО як організація, тому що НАТО насправді воно може підсилити там допомогу нам як НАТО, але головне про країни-члени. Цей же саміт, він багато в чому саміт Джозефа Байдена. Його заява про те, що він об'єднав НАТО і зупинив Путіна, має реалізувати все-таки якісь конкретні заяви і дії на саміті. І я очікую, що це мають бути максимально потужні заяви про надання Україні допомоги. Якщо США не готові до спільної оборони і протидії агресору, тоді максимальна допомога зараз технікою в цьому році. В цьому. Тому що розтягування, Путін зацікавлений в розтягуванні цієї війни. Ну, знаєте, тобто це я, треба зрозуміти. Я зараз тримаю смартфон в руках і надходять гроші від людей на дальнобійний дрон для головного управління розвідки Міністерства оборони України. Тобто, от як для мене, це таке мікроскопічне підтвердження того, що українці готові захищати свою країну. Я стосовно реакції світової, знаєте, я побачив наступне повідомлення. Єдине, що я вас дуже прошу, буду вдячний за лаконічність, бо у нас лишається максимум 3 хвилини, але я це озвучу зараз. Аргентина вирішила вступити до НАТО і надіслати зброю в Україну. Я не перевіряв ще там автентичність цієї інформації, але я пошлюся на джерела. Це, по-перше, видання «Остров» поширює цю інформацію, і польське радіо. Йдеться про те, що Аргентина вирішила вступити до НАТО і надіслати зброю в Україну. Це може бути сигналом до того, що країни, які раніше ми вважали достатньо пасивними, які з точки зору там російської війни проти України, так, країни, які називаючи країнами глобального півдня, починають адекватно реагувати на те, що відбувається. По-перше, новий президент Аргентини, нещодавно обраний, він діє більш адекватно. І він відмовився входити в БРІКС. Ви пам'ятаєте, наприкінці року Аргентина планувала стати членом цього такого групування. Це перше. Тому дії дійсно такі, в саміті миру, тобто представники брали участь. Друге, стосовно членства в НАТО, в НАТО є певні територіальні там принципи приєднання країн, тобто навряд чи це реалістично, хоча в цьому світі все можливо, але скоріше Аргентина може говорити про МННА, тобто що головний союзник поза НАТО, Сполучених Штатів, наприклад. Я не знаю, що тут малося на увазі, але те, що Аргентина може брати участь, наприклад, в певних засіданнях, і це точно так, бо на саміті, наприклад, цьому саміті ювілейному у Вашингтоні, там будуть і інші країни. А там далі побачимо. Якщо НАТО зможе стати, замістити механізм цей от імпотентного Радбезу ООН, то тоді він розшириться. Це може бути Рамштайн, 50 плюс країн, які візьмуть на себе відповідальність безпеку. Я думаю, що це зарано говорити там про Аргентину, але членство в НАТО Аргентини, але те, що треба якесь нове об'єднання замість Радбезу ООН, замість ООН взагалі, яке не спромоглося застосувати статут, це очевидно. Пане Валерію, я встигаю ще запустити нашу антидезінформаційну рубрику, тому що ось ці удари по Україні і по дитячим лікарням росіяни супроводжують такою димовою завісою дезінформації. Антидеза. Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Даруйте, будь ласка, практично таке філософське до вас питання, тому що війна повинна мати якусь навіть злочинну логіку. Тобто, герой Федора Достоєвського,
вбив стареньку бабцю, та, і у нього була, ну, певна філософія, чому він має право вбивати людей. От зараз після цієї атаки росіян, під час якої вони вдарили там і по пологовому будинку, і по дитячій лікарні, на вашу думку, все ж таки, якою може бути логіка вбивць, які луплять по дитячим лікарням, по електростанціям, ну, логіка окрім страху? Не зможу вам відповісти, бо це треба спеціалістів по таких людях. Психопати, злочинці, тобто я не залізу в голову. Якщо говорити з точки зору, як це впливає назовні, то я знаю, що їх продовження залякування на якусь частину країн, які чим далі від Європи, скажімо, чи навіть далі від фронту, та це і в Україні видно, чим далі люди живуть від лінії фронту, тим вони скоріше хочуть завершити війну, бо війна – це жах. Ну, така ж у них логіка. Капітуляція України через тотальний тиск в тотальній війні, через залякування. І припинення постачання озброєнь під тиском громадян тих країн, що треба припинити постачання озброєнь, тоді війна закінчиться. Отаку от тезу вони просувають. Тому, мабуть, в цьому мета. А які там є ще у Путіна особисто, там всі свої, ці, який веде Росію в прірву, насправді, стратегічно, це... Якщо росіяни цього не додумалися, вони, по-моєму, вже настільки відійшли від здорового глузду, то я думаю, що покоління наступне це побачить, куди це завело Росію. Але на цьому шляху, на жаль, ми втрачаємо країну, втрачаємо, ну, країну, я маю на увазі, з точки зору екології, з точки зору руйнування, з точки зору втрати людей, на жаль. Тобто в мене немає жодних сумнівів в долі Росії. Ця імперія рушиться, руйнується. Але, на жаль, під цими уламками також вони тягнуть і наш. Валерій Чалий, голова правління Українського кризового медіа-центру, надзвичайний повноважний посол України. Дякую, пане Валерію. Росія має відповісти за свої воєнні злочини проти України, проти людяності. Наш збір на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. А на сьогодні це така зброя відплати триває. Реквізити в описі до цього відео. Дякую вам, шановні. Тримаємося. Слава Україні! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.